Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Земельне протистояння. Під гул вуличних протестів депутати розглядають закон про ринок землі. Коли вирішальне голосування? Електронна дія. В Україні запустили мобільний додаток для отримання державних послуг. Що саме стало доступно онлайн? Невинен. Американський сенат відхилив імпічмент Трампу. Та чи означає це кінець епопеї? Прем'єр на день. Очільника німецької Турингії змусили піти у відставку одразу після обрання. Через що оскандалився? Кількасот поправок і жодна не пройшла. Верховна Рада із бійками і блокуваннями розглядає скандальний законопроект про ринок землі. Які зауваження у нардепів і чи стане голосів для ухвалення документа, розкаже Ксенія Барвіненко. Бійки, сутички та блокування трибуни. Так, депутати розпочали розгляд законопроекту про ринок землі. Фракції, що не входять до монобільшості, намагалися зірвати розгляд законопроекту. Ми фактично не підтримуємо цим законопроектом дрібного аграрія. Ми не дозволяємо йому кредитуватися по дешевих кредитах. І плюс банки, які з іноземним капіталом, які зможуть під заставу скуповувати там на 2 роки землю. Якщо ми вичистимо усі ці речі небезпечні, як вважаю, на цьому етапі, то ми можемо, звичайно, його підтримати. Іноземці через підставних осіб, через юридичних осіб, через банки зможуть фактично прибрати землю до своїх рук, і українські фермери стануть кріпаками на своїй землі. І я вважаю, що владі нинішній варто було би навпаки розвивати фермерство. І лише після переговорів з головами фракцій законопроєкт взяли до розгляду. До документа надійшло понад 4 тисячі поправок. Подано 4018 пропозицій та поправок, які включені до порівняльної таблиці, підготовленої комітетом. Комітет рекомендує Верховній Раді України врахувати 9 поправок комітету, які охоплюють весь текст законопроекту, а решту відхилити. У редакції законопроєкту знизили максимальний обсяг землі в одні руки з 200 до 10 тисяч гривень. Заборонили купувати землю і громадянам РФ. Попри це, не всі депутати вірять, що такі запобіжні заходи спрацюють. На жаль, ідеального не сталося. Не сталося навіть врахування дуже чітких і конкретних поправок, які ми пропонували, щодо захисту людей, які обробляють землю, щодо захисту самої землі, щодо гарантії того, що не буде спекуляції землею, зловживання нею. Тому, на жаль, ми цього не побачили. Якщо ці поправки не будуть підтримані в залі, ми не бачимо можливості підтримати такий законопроект. Бо це законопроект не про ринок землі, а про її розбазарювання. Незадоволені редакцією законопроєкту і в голосі найбільше бентежить поетапність запровадження ринку землі. Етапність, де спочатку земля продається фізособам в менших об'ємах до 5000 гектарів і тільки через 3-4 роки юридичним особам. Цього не враховано. Друга річ, яка не врахована, це обмеження на першому етапі. Ми хотіли близько 5000 гектарів, зараз пропонується 10. На другому ми якраз були за більше обмеження, до 6000 гектарів, щоб умовно фермери могли мати необхідний масштаб для інвестицій в землю. А от в опозиції взагалі готують звернення до Конституційного суду. Там вимагають землю, яка перебуває в державній власності, роздати громадянам, а не виставляти на продаж. Ми почали боротьбу проти цього законопроекту ще 3 місяці назад, коли він тільки з'явився і був на 4 страничках. І там взагалі з чого почалось? Це 200 тисяч гектарів землі можна було продати будь-якому юридичному лицу, зареєстрованому в Україні. Тобто міжнародна корпорація реєструє юрлицо в Україні і покупає 200 тисяч гектарів землі. Так було задумано. Почалась боротьба. І во многому благодаря позиції нашої фракції, наших колег, ця боротьба привела до того, що заблокували процес протаскування під одеялом такого закону. Ми
позицию свою не изменили. Мы считаем, что без референдума никакой законопроект по рынку земли не должен появляться в парламенте. Фракция оппозиционной платформы не будет поддерживать законопроект о земле, поскольку мы считаем, что для того, чтобы подобные законы вносились, должен пройти общенациональный референдум. Кроме того, требование нашей партии, чтобы все земли, которые на сейчас находятся в госсобственности, а это почти 10 миллионов гектаров, были распаеваны между гражданами Украины. И только после этого можно вообще, в принципе, переходить к обсуждению этой темы в парламенте. До того мы будем голосовать против, и мы не поддерживаем закон о рынке земли. А от коли документ дійде до фінального голосування, поки що не зрозуміло. Його обговорення може тривати місяці. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов та Геннадій Янікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». Напруженою була ситуація не лише під куполом. Від самого ранку у столичному урядовому кварталі вирують протести противників земельного закону тисячі. Як усе було, бачив Геннадій Вівденко. Який фактично розпродає нашу державу. Кількасот фермерів від 9-ї ранку під офісом президента. Вони вважають, що глава держави має вислухати їх та не допустити ухвалення земельної реформи. Люди переконані, це вб'є малий та середній агробізнес. Це схема, яка прописана в законі. Я впевнений, що нею не будуть користуватися іноземні компанії. Це схема для таких українських агрохолдингів, щоб берегти свій земельний банк. Вона там дійсно є. Ми повідомили про це в письмовій формі і комітет, і президента, вели дискусії про це. Ну, побачимо, як воно сьогодні буде. Якщо ми будемо міняти уряд щороку і міняти програму, як тоді розраховувати на довгостроковий взагалі період викупу покупки землі? Максимальний термін кредитування – це 3 роки. Банк, якщо ми приходимо до банку. Максимальний термін кредитування там в тій же Польщі може бути 10, 15, 20 років. А у нас максимально це 3 роки. Тому це дуже складно. Без фінансових інструментів малий фермер не зможе купити. Фермер Сергій Ващук із Хмельниччини не проти законодавчого врегулювання ринку землі. Каже, питання давно на часі. Однак реформа, яку обрала влада, тільки зашкодить. Ми за правильний обіг землі, але який дасть можливість зростати, де буде малий і середній, як основний гравець на ринку, на розвитку сільськогосподарських територій і виробництва. По землі помилка буде коштувати набагато більше, ніж там, умовно кажучи, якась приватизація малих об'єктів чи чогось інше. Президенте, почуйте, село! Фермери підготували заяву зі своїми вимогами. Через кілька хвилин документ зареєстрували до розгляду в офісі президента. Після мітингу під офісом президента бажаючі активісти аграрії приєднуються до акції протесту загальної, але вже під стінами Верховної Ради. До парламенту пішки тут йти буквально 10 хвилин, не більше. Там вже кілька тисяч фермерів і активістів. Зокрема, представники Національного корпусу кажуть, прийшли захистити протестувальників, аби проти них не застосували силу. Ми захищаємо людей. Я думаю, всі пам'ятають, як минулого разу фермери просто намагалися встановити намети, і поліція просто почала їх лупцювати. Я думаю, що їм потрібен наш захист, не тільки наш, а захист українців в принципі, і ми цей захист забезпечуємо. Нікому не може бути важливіша українська земля, ніж українським фермерам, які тут поколіннями вирощують різні культури, і українським військовим, які проливали кров за цю землю. Я воював на фронті за цю землю, і ця земля для мене дуже важлива. Фермерські акції проти земельної реформи тривають і досі. Вочевидь, протестні настрої лише набирають сили. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Референдум щодо ухвалення важливих для країни рішень. Голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін переконаний, що зараз від голосування парламенту залежить доля 100% українців. Тож вони мають право брати участь у визначенні майбутнього держави. Йдеться не лише про ринок землі, а й про закон про працю. Рішення про новий трудовий кодекс, так само як і про відкриття ринку землі, повинно прийматися виключно на всеукраїнському референдумі. Підкреслюю, всеукраїнську. Тобто і мешканці окупованого Донбасу теж повинні мати право взяти участь у відповідному референдумі. Ці рішення має приймати український народ. Бо нова влада, її парламент та уряд втрачають довіру громадян. Замість того росте рівень довіри до лідерів опозиції. Питання трудового законодавства зачіпає 100% населення. Питання землі – 30-40%. Отже, і питання трудового законодавства має бути предметом розгляду на всеукраїнському референдумі.
Це те, від чого залежатиме життя простих людей. Життя ж майже 2,5 мільйонів українців залежить від розвитку хімічної галузі. У 6 містах України хімпідприємства бюджетоутворюючі, але зараз у глибокій кризі. Що кажуть експерти, чула Марина Григорян. Офіс президента. За зачиненими дверима робоча зустріч радників голови держави, керівників Міністерства економіки та спеціалістів хімічної галузі. На порядку денному питання покращення промислової політики, яка сьогодні в кризовому стані. У порівнянні з сусідніми країнами частка хімічної галузі у ВВП України нижче майже 8 разів. Тим часом у Польщі, Туреччині, Китаї, США, Чехії або ж Словенії частка хімії перевищує 10% ВВП. Орієнтуючись на цей досвід, українські можновладці планують підняти українську економіку на новий рівень. Но проблема состоит в том, что отдельно взятая отрасль, например, химическая отрасль, которая могла бы быть серьезным драйвером для нашего будущего экономического роста, испытывает точно не лучшие времена. И если посмотреть в динамике, то динамика кажется достаточно пугающей. Например, пиковые значения, которые были у нашего химпрома, это порядка 10% в структуре нашей экономики, в структуре нашего валового внутреннего продукта. Но если посмотреть сейчас, то это чуть ли не в два раза меньше. Рабочие места здесь, насколько, соответственно, это влияет на уровень безработицы, на уровень наполняемости нашего бюджета, если мы думаем по поводу того, как стабильно или нестабильно будут работать химические предприятия. Сейчас нужно, чтобы правительство приняло решение о завершении специального расследования, которое проводится по защите рынка Украины от массированного импорта азотных и комплексных удобрений. Приняли определенное внедрили определенное квотирование и тем самым защитили национального товаровника, производителя удобрений. На самом деле речь идет о такой своеобразной гибридной торговой форме войны между украинскими и российскими производителями удобрений. Українська хімічна промисловість відома виробництвом мінеральних азотних добрив. На цьому спеціалізують 6 хімзаводів. Але усі потерпають від зовнішньої конкуренції. Експерти кажуть, хімічне протистояння розгортається між вітчизняними та російськими заводами. І козири не на стороні України. Основною сировиною для виробництва азотних добрив є газ. Саме він складає 70% собівартості міндобрив. Ціна ж на блакитне паливо в Росії – $75 за 1000 кубометрів, в той час як в Україні може сягати $320. Відтак українські компанії опинились в нерівних умовах. І російські добрива просто заполонили український ринок, що призвело до кризи в українській хімгалузі. З 2014 року більшість заводів суттєво зменшили потужність, а згодом і зовсім припинили роботу. З кожним роком Україна втрачає і експортний потенціал на ринку добрив. Мы видим схемы переработки российского полупродукта на мощностях в Турции. Это аммиак перерабатывается в Турции, завозится в Украину селитра. На грузинских заводах, на грузинском заводе примерно происходит та же ситуация. Это результат реализации государственной стратегии Российской Федерации по развитию своего национального химпрома и нефтехимической промышленности. И вот, к сожалению, Украина это является той площадкой, на которой эта программа, к сожалению, для нас успешно реализуется. Да, это торговая експансія, це агресивна торгова політика Росії. Дати українській економіці більше 5% ВВП країни в 2020 році – такий потенціал галузі, кажуть фахівці. В українській хімії працює на сьогодні більше 113 тисяч осіб. Це 5% усіх працівників української промисловості. Від самих підприємств залежить доля майже 2,5 мільйонів людей у 6 містах України. Сегодня 113 тысяч человек работают в отрасли. Поэтому сегодня, когда мы говорим о промышленности, мы говорим прежде всего о рабочих местах, о занятости, об инвестициях и о перспективах вообще, быть или не быть. Сегодня мы услышали достаточно конструктивную позицию правительства
и Офиса президента о том, что они видят нашу химическую промышленность перспективной. И мы считаем, что для того, чтобы она реализовалась в этой перспективе, надо две очень простых вещи. Первое. Мы должны научиться жестко, очень жестко защищать свои интересы. Защищать пошлинами, защищать квотами, защищать свой рынок. Это первое. Второе. Мы должны нарисовать дорогу, нарисовать стратегию, какие мы видим эту промышленность через 5 лет. Обсяг внутрішнього хімічного ринку на сьогодні складає 294 мільярди гривень. Кому вони дістануться – українським чи російським компаніям – залежатиме від якості промислової політики нашої держави. Марина Григорян, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Мало не зірвали виробництво на Волині. Місцеві підприємці скаржаться на роботу поліського митного відділу та звинувачують співробітників служби у корупції. Більше знають наші кореспонденти. 32 мільйони євро від Європейського банку реконструкції та розвитку і 141 тролейбус. Незабаром цей новий транспорт курсуватиме в кількох містах – Дніпрі, Житомирі та Маріуполі. Для останнього зараз тролейбуси складають у Луцьку працівники БКМ «Україна». Наша компанія організована в Україні при участі білоруського заводу «Білкомонмаш». Вони участвують в капіталі даної компанії. Скажімо так, це технології білоруського производителя, скажімо, їх моделі, які організовано производство, которых організовано производство в Україні. Тобто це крупна вузлова зборка в Україні. Увесь день у виробничому цеху кипить робота. Підприємство зі значною затримкою отримало кузови тролейбусів, які імпортували з Білорусі. Митний пункт «Луцьк», підпорядкований поліській митниці, більш як тиждень блокував розмитнення, кажуть на підприємстві. Давлення и попытка сотрудников таможни, а также сотрудников там, таможенного поста, значит, нас направить в нужное русло, чтобы мы нашли поразумение и так далее. То есть непонятные вещи. Мы по процедуре подаем декларацию, вы или оформляете, как вы декларируете нового мытнеца, это служба сервиса, или давайте, скажем так, квалифицированную відмову. Їдь, домовляйся. Конкретно ці слова звучали неодноразово в особистій розмові і в телефонному телефонних дзвінках від начальника митного поста Луцьк Мовчанюка Сергія Юрійовича. І людина, яка проводила львіну долю, ну, скажімо так, велику кількість телефонного спілкування між мною і митницею, Антонович Олег Анатолійович, директор митного ліцензійного складу Рівне. Саме підприємець наполегливо пропонував БКМ «Україна» вийти на контакт із начальником відділу класифікації товарів поліської митниці Анатолієм Левшуком. Його керівник – виконуючий обов'язки голови поліської митниці Олексій Мужев. Примітно, що посадовець у 2015 році був звільнений. Із аналогічної посади за неналежне виконання службових обов'язків. Але відновився через суд. Все прекрасно понимают последствия, и работники таможни в том числе. То есть мы имеем простой транспорт, где мы должны оплатить пеню перевозчика за то, что эти кузова стоят в течение недели, значит, на таможенном посту и, соответственно, как бы не оформляются. То есть это деньги. Срыв контракта, то есть есть жесткие сроки, по которым мы должны поставить нашу технику. Розблокувати розмитнення, за словами представників БКМ «Україна», вдалося лише після того, як ситуація набула розголосу в ЗМІ. Щоб дізнатися, які ж були причини для затримання вантажу, ми звернулися до митного пункту «Луцьк». Але з'ясувалося, що посеред тижня в митників скорочений робочий день. На сьогодні скорочений робочий день. І все. Керівництво домой пішло. Прокоментувати ситуацію погодився виконувач обов'язків голови поліської митниці. Складність полягає в тому, що значна кількість запчастин та вузлів даного кузова тролейбуса не відноситься до поняття кузов тролейбуса і має свою товарну позицію. Наприклад, система відеонагляду, система пожарної безпеки. Ми просили їх відразу. Ми неправильно щось зробили, дайте нам відповідь, ми виправимо і подамо далі. Нам дали відповідь через тиждень. Через тиждень фактично нам дали відповідь, ми оперативно зреагували, подали документи такі, як попросила митниця, і розмитнили наші кузова, і ми зараз працюємо. Мені зараз потрібно вводити людей фактично в дві зміни, для того, щоб не попасти на штрафні санкції від Європейського банку реконструкції розвитку. Луцькі підприємці вважають, анонсована в країні митна реформа в регіоні так і не відбулась, а дії місцевих митників демонструють ставлення до іноземних інвесторів, які вкладають гроші в українську економіку, в даному випадку машинобудування.
населення. Тим паче за гроші, виділені на потреби українців міжнародними фінансовими інститутами. А результатом цього стає погіршення іміджу України. Даніїл Снісер, подробиці, телеканал «Інтер». Не на користь українському іміджу чергові закиди щодо порушення свободи слова. Термінове засідання профільного комітету скликали через вчорашні обшуки на телеканалі 1+1. Крім нардепів, на засідання запросили журналістів у проєкті «Гроші» та «Секретні матеріали». Спільним голосуванням вирішили, що підготують звернення до голови СБУ Івана Баканова та інших правоохоронних органів щодо неправомірних дій силовиків під час розслідування. Засідання відкрите. В порядку денному у нас одне питання. Це проведення слідчих дій і обставини, які до цього привели, їх наслідки в продакшн-студії телеканалу 1+1. Якщо ми не завершимо в цей термін розгляд цього питання, я пропоную автоматично оголосити перерву і продовжити на завтрашньому засіданні, яке ми теж зберемо, якщо буде на то необхідність. Десятки мертвих свиней у лісі поблизу Львова. На жахливу знахідку натрапили випадкові перехожі. Чи є загроза для жителів на околишніх сіл, з'ясувала Христина Гашенко. Село Воруців. Львів'янин Сергій Кенін показує знайдені у лісі туші свиней. Це от ми йдемо буквально ось 3 кроки і ось вже я бачу ямку і свиней. На мертвих свиней у Яру Сергій натрапив випадково. Із друзями гуляли лісом, розповідає чоловік. Вон там одну собачку відтащили туди подальше, теж розпотрошені є трошки вон там. Якщо подивитись з тої сторони, теж буде видно, що там десь є погризані. Мені це неприємно. Мене це не дивує, але мені неприємно. Воно почне зараз смердіти і отруїти навколишнє середовище. Хто привіз їх сюди, жителі села не чули і не бачили. До найближчих будинків кількасот метрів. Да, не було нічого, ніякої сморду не було, тому що то зима, якби може літом тут. Ще вітер завжди. Але діло в тому, що теж таке зробили. Для чого таке робити? Діти тут є, все, слухайте, біля лісу. Місцеві жителі занепокоєні тим, що ці туші можуть бути інфіковані і становити загрозу для довкілля. Бірка є небезпечна для здоров'я людини і може впливати. Це є смертельна небезпека. Якщо брати африканську чуму свиней, це є небезпека для свиней, це є матеріальні збитки, господарські збитки величезні для людей. Працівники Держпродспоживслужби зібрали проби з тіл та провели лабораторні дослідження. Результати негативні. Свині не заражені небезпечними хворобами. У сільській раді впевнені, тварин викинули жителі із сусідніх сіл. Мовляв, місцеві їх не розводять. У селі встановлені камери спостереження і на жодному записі немає автівок, які б могли вести таку кількість свиней. Ото керунок з Воросова йде на край ліса. Оті свині були викинуті мертві з краю ліса, так як було десь 120 метрів. От бачите, камера проглядує, звідти вони везли з Солуків, тобто з траси Львів-Краковець. Хто викинув свиней, тепер з'ясовують правоохоронці. На місці події працювала слідча оперативна група спільно з екологами. Зараз правоохоронці вживають цих заходів, аби встановити особи зловмисників, причетних до скоєння цього правопорушення. Допоки правоохоронці шукають винних, туші утилізували на костомельному заводі. Територію обробили спецзасобами. Тепер гуляти у лісі безпечно, запевнили у Держпродспоживслужбі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Вирубування дерев і забруднення річок. Попри всі заборони, у Карпатах варварськи знищують ліси. Наслідки бачила Жанна Дучак. Шум техніки чути здалеку. В лісі кипить робота. Вантажать ваговози. І все це на березі річки. Трилювання лісової продукції річками забороняє закон. Та це не зупиняє лісорубів. Ми в селі Бистриця. Саме тут бере свій початок річка Бистриця Надвірнянська. А ось і свіжі сліди коліс важковоза. Схоже, машина перетнала річку сьогодні не один раз. Ця ділянка річки є особливо цінною для харіуса європейського, для форелі, струга струмкового. Він тут нереститься. Нерест відбувається власне від осені до зими. Тобто зараз тут в воді є ікра і переїзд важкої техніки поверх нерестилища, очевидно, впливає до загибелі. Тут же, на березі, склад деревини. Разом з інспекторами рибного патруля йдемо далі. І просто в річці знаходимо залишений автомобіль. А весь цей час за дерев за нами хтось пильно стежить. Хлопці, на другому березі, чуєте мене? Там є машина. Та поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Підійшовши до них, вони скрилися в невідомому напрямку.
ми їх, на жаль, не догнали. Тому не можемо складати протокол. Чоловіки втекли, а ось техніку забрати не встигли. Біля будиночка лісника знаходимо гусеничний трактор для трилювання лісу і повні каністри з паливом. Транспорт зношений, мастило весь час протікає на землю. Від переїзду техніки через річку у воду потрапляють паливно-мастильні матеріали, а від пиломатеріалів потрапляє фенол, який згубно впливає на всю іхтіофауну. Вона просто зникає. Форель дуже чутлива. Якщо продовжувати їздити поперек цієї річки, її просто тут не буде. Ця територія належить Надвернянському лісгоспу. При розробці лісосіки підприємство мало підготувати технологічну карту вивезення та трилювання лісу, кажуть в екоінспекції. І в жодному разі шляхи не повинні пролягати через річку. Законодавством передбачається, і так передбачається, що при розробці лісосіка, тобто при рубках і при вивезенні деревини, зобов'язують підприємство, яке цим займається, будувати переїзні мости. Якщо ці мости не збудовані, а переїзд проводять через річку, це є порушенням правил, як і рибальства, у тому числі, як і правил рибальства, якщо і правил дотримання водного законодавства. Чому підприємець, який веде вирубку на території лісництва, не побудував міст перед початком робіт? І чому заплющують очі на порушення? Поставити ці питання керівництву лісгоспу нам не вдалося. Директора на робочому місці не було. Не змогли з ним поговорити телефоном. А ваш директор зараз на місці, Руслан Васильович? Ні, його немає зараз. Я йому телефоную на особисто, він трубку не бере. Я думала, можливо, ви якось з ним зв'язуєте. Ні, його немає зараз. Тим часом інспектори рибпатруля зробили фото знайденої техніки і звернулися із заявою до поліції та обласного управління Державного агентства лісових ресурсів. Вимагають встановити власників майна і притягнути їх до відповідальності. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А у столиці сьогодні представили новий мобільний додаток. Його назвали «Дія». Тепер отримувати державні послуги та зберігати важливі документи можна буде онлайн за допомогою смартфона. Як це працює, бачила Олена Логінова. Тепер прямо у себе в смартфоні можна користуватися документами в електронному вигляді та отримувати державні послуги онлайн. Вже завантажують у новий додаток «Дія» посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Наша мета – зробити так, щоб усі відносини з державою людина могла здійснювати за допомогою звичайного смартфона та за допомогою інтернету. У тому числі голосувати. І це наша мрія, і ми це зробимо, голосувати на президентських, парламентських чи місцевих виборах. Електронне посвідчення водія та техпаспорт у смартфоні вже можна пред'являти поліцейським. Вони перевірятимуть його через QR-код і номер в базі. У найближчих планах Міністерства внутрішніх справ створити цифровий образ паспорта громадянина України. Цифровий паспорт працюватиме через мобільний додаток «Дія» і дозволить посвідчувати особу під час медичного обслуговування, банківських операцій, під час отримання адміністративних, готельних, телекомунікаційних, бібліотечних послуг на пошті під час подорожей залізничним або повітряним транспортом в межах країни. Прем'єр Олексій Гончарук наголосив, уже цього року після аналізу найактуальніших державних послуг у міністерстві збираються оцифрувати половину з них. А за наступні 3 роки всі 100% послуг переведуть в електронний варіант. Ми почали з елементарного. З того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав. Ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, наприклад, на літак. Тому що все одно це документ, який ідентифікує особу. Тобто всі зайві умовності, вони мають піти в минуле. Мобільний додаток «Дія» вже доступний для завантаження в Apple Store і Google Play. Працюватиме безкоштовно, плата за трафік не передбачена. Цього року функціонал додатку розширять. Внесуть автоцивілку, студентський квиток та паспорт громадянина України. Олена Логінова, Валентин Беліч, подробиці, телеканал Інтер. Перше документальне видання про священномученика Володимира презентували сьогодні у Києво-Печерській лаврі. У книгу увійшли дані із засекречених радянських архівів. Невідомі факти з життя намісника убителі. Представив видання митрополит Павло. Ідея з'явилась, я говорю, за себе.
Еще когда я был студентом, я очень чтил и чту до сегодняшнего дня всех новомучеников. Я относился очень трепетно, потому что нет большей любви, чем отдать душу свою за ближних, а пострадать за Христа. Если бы меня Господь удостоил такой части, я, наверное, был бы самый счастливый человек. И я к этому отношусь очень трепетно. Ну и когда в 1990 году были обретены мощи священномученика, как раз где мы с вами стоим в этом храме, и мне хотелось и хочется, чтобы люди знали больше, это те люди, которые положили душу свою за культуру, за ценности семейной жизни, за духовность, за церковь и, в конце концов, за народ. Митрополит Владимир прожил более 70 лет, но у него дружба была с Богом, но не с миром. Було ваше, стало наше. Британська влада почала забирати в іноземних мільйонерів майно, походження якого вони не можуть пояснити. Хто перша жертва, про це після реклами. Дочекайтеся. Кількість жертв коронавірусу у Китаї зросла майже до 600 людей. Заражених понад 28 тисяч. Захворювання виявили вже в 23 країнах. І тим часом науковці всього світу шукають спосіб подолати епідемію. Докладніше розкаже Ольга Жидецька. Китайська влада посилює карантинні заходи в країні. У пунктах пропуску між провінціями усіх подорожніх ретельно перевіряють, вимірюють температуру, а тих, хто останнім часом побував у провінції Хубей, завертають назад. Ще суворіша обстановка в самому епіцентрі поширення коронавірусу, місті Ухані. Там діє правило 2 метрів. Ближче до людей на вулиці не можна наближатися. Виходити на двір без нагальної потреби взагалі заборонено. Вулицями їздять лише швидкі та медтранспорт, які доправляють хворих до лікарень. Зокрема, й нового шпиталю, відкритого цього тижня. Тут зазвичай є тільки стоячі місця. Сьогодні у вагоні лише 5 людей. Це неймовірно для ранкової години пік у четвер. А це кадри із зазвичай велелюдного Пекіна. Вони вражають порожнечою на вулицях і в підземці. Мешканці мегаполісу теж воліють сидіти вдома та дотримуються правила 2 метрів. Тим часом медики усього світу шукають ліки та вакцини від інфекції. Зокрема, за повідомленням китайських ЗМІ, фахівці з КНР розпочали клінічні випробування противірусного препарату ремдесевір. У них беруть участь 450 хворих у критичному стані і 300 пацієнтів з менш вираженими симптомами. А фармацевти в лабораторії в Ліоні намагаються знайти дієві медикаменти серед уже існуючих. На живих зразках вірусу перевіряють препарати, що добре зарекомендували себе під час боротьби з родичем нинішнього збудника – вірусом МЕРС та грипом. Наша мета – оцінити і, сподіваємось, підтвердити ефективність цих репозиціонованих препаратів дуже швидко, протягом місяця-півтора, щоб запропонувати терапію для пацієнтів. Основні переваги такого підходу – істотне скорочення витрат на розробку та часу розробки. Світова наукова спільнота зазначає, відкритість Китаю до співпраці надає ширші можливості для вивчення нового типу коронавірусу. І нині про нього вже відомо досить багато. Цікавим фактом, зокрема, є те, що інфекція майже не вражає малечу. Відомо лише про кілька випадків захворювання дітей віком до 15 років. Триває робота і над розробкою вакцини. Щоправда, медики визнають, це тривала праця, яка ускладнює здатність вірусу до мутації. Важливо мати єдину вакцину, яка охоплюватиме ймовірні мутації. Ми вважаємо, що можлива й друга хвиля епідемії. Мабуть, влітку, і вона може бути набагато ширшою. Тож треба бути готовими до того, що вірус видозміниться. Тим часом карантинні заходи вже позначилися на економіці Китаю та поза його межами. Через припинення польотів до КНР суттєво обмежився експорт китайських товарів. Деякі країни, зокрема Хорватія та Чорногорія, взагалі залишилися без посилок із Піднебесної. Дається в знаки і спад туризму. А от у Японії, де нині зафіксовано зо 30 випадків інфікування, на епідемічну ситуацію дивляться оптимістично. Ізольований на карантин лайнер з майже 3000 пасажирів допомагає обслуговувати армія. 20 інфікованих доправили до шпиталю. Українців серед них немає. Водночас у Японському олімпійському комітеті заявили, що запобіжні заходи не вплинуть на графік підготовки до літніх ігор у Токіо. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Виправдали. Американська драма з імпічментом Дональду Трампу нарешті закінчилася. Сенат не затвердив звинувачення проти президента. Як це було і чи означає вирок, що український скандал вичерпано? Дмитро Анопченко розбирався у цьому питанні.
І з перевагою в 3-4 голоси Сенат визнав Трампа невинуватим у тому, за що нижня палата постановила оголосити йому імпічмент, перевищені повноважень та протидії Конгресу. Причому робити це довелося, особисто виголошуючи своє рішення. Кожен сенатор, ім'я якого чи якої назвуть, має встати і виголосити, винен чи не винен. Дива не сталося. Всі до єдиного демократи звинувачення підтримали. Всі республіканці, за винятком 72-річного сенатора з Юти Міта Ромні, у якого на Трампа давні особисті образи, проголосували за виправдання президента, тож взяли кількістю. Лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, вийшовши до преси після голосування, передав саркастичний привіт колегам-конгресменам, які затіяли імпічмент, сказав: «Ніколи такого більше не робіть». Вони думали, що це чудова ідея, але у короткостроковій перспективі це стало колосальною політичною помилкою. Спікер Пелосі, навпаки, звинуватила сенаторів-республіканців у зраді американської конституції. А президента Трампа назвала загрозою для демократії країни, наголосивши, продовжить захищати країну. Що саме мала на увазі, не пояснює, але її колега сенатор Шумер проговорився. Сказав, якщо Трамп знову порушить закон, палата представників наново, вдруге має ініціювати імпічмент. Тим більше, що і перше виправдання, за його словами, нічого не варте. Він був виправданий без фактів, без чесного судочинства, а це означає, що виправдання фактично нічого не варте. І це меседжі, які противники Трампа тепер наполегливо доноситимуть з усіх телеефірів. Мовляв, факт імпічменту був і залишається, президента виправдали нечесно, і чинній адміністрації не варто розцінювати це як перемогу. Що цікаво, після всіх гучних заяв, що лунали останні місяці, Білий Дім поки мовчить. Дональд Трамп публічно своєї радості теж не показав, навіть у Твіттері нічого. Замість нього переможні заяви оголосив віцепрезидент Пенс. Демократи намагаються збити цього президента, оскільки вони не здатні проти нього балотуватися. І думаю, вони спробували оголосити йому імпічмент лише тому, що знають, не зможуть перемогти Дональда Трампа у листопаді 2020-го. Пенс каже, демократи тільки собі гірше зробили. І частково його слова підтверджують соціологічні дані. Опитування Гелапа несподівано показало, у Трампа зараз рейтинг довіри найвищий за всю історію його президентства – 49% підтримки. А серед прихильників республіканців таки зовсім 94%. І це не замовні цифри. Аналогічні дані, але трошки з іншими цифрами, дає опитування NBC. Тобто замість того, аби прихильники Трампа від нього відгорнулися, вони навпаки – об'єдналися перед обличчям спільної загрози. Тому все, що залишається противникам президента, це організовувати акції протесту. Яскраві акції добре показують по тебе, і це найкращий спосіб і увагу звернути, і переконувати тих, хто ще вагається. Trump is guilty, guilty! Мітингувальників поки небагато, але навесні обіцяють вже десятки тисяч людей по всій країні мобілізувати. І кажуть, попри формальне виправдання, спокою президентові все одно не дадуть. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Занадто висока ціна. У Німеччині змусили піти у відставку голову землі Тюрингії. Через що Томас Кемеріх втратив прем'єрський статус? Усі подробиці політичного детективу у матеріалі Тетяни Логунової. Від виборів прем'єра Тюрингії сенсації не чекали, а дарма. Безперечний фаворит, колишній очільник землі і представник партії Ліві Бодо Рамелов несподівано програв. Всього на один голос його обійшов кандидат від лібералів Томаса Кемеріха, підтримали християнські демократи, ліберали і несподівано ще й ультраправі. Результати голосування здивували навіть самого переможця. Пане Кемеріх, ви приймаєте результати голосування? Так. З обранням Кемеріха привітали представники партії, які за нього голосували. Члени інших політсил покинули залу. А одна із депутаток Лантагу навіть демонстративно жбурнула до ніг нового прем'єра букет квітів. Адже він став першим очільником німецької землі, який прийшов до влади завдяки голосам правих популістів з альтернативи для Німеччини. Досі ця політсила вважалася нерукоподаваною. Я себе питаю, як депутати від ХДС і вільні ліберації
обирали, тепер ходитимуть на роботу. Чи дозволить їм совість? Я не тільки не розумію цього голосування, я вважаю, що його не можна вибачати. Я шокована. Аби прийти до влади, вони вдаються до інтриг і готові на будь-які союзи. Як в столиці Тюрингії, Ерфурті, так і в Берліні відбулися масові акції протесту біля штаб-квартири ліберальної партії. Люди вимагали від поліцили негайно припинити співпрацю з правими популістами і відправити новообраного прем'єра у відставку. Прокоментували події в Тюрингії канцлер Ангела Меркель і лідери німецьких партій. Обрання цього прем'єр-міністра порушило базову традицію нашої партії і мою особисто. Не можна отримувати більшість голосів за рахунок правих популістів. Це поганий день для демократії. День, який не має нічого спільного з нашими цінностями, тому результати необхідно переглянути. Обиратися прем'єром за рахунок голосів альтернативи для Німеччини неприпустимо. Це як прорив дамби. Те, що відбувається у Тюрингії, це надзвичайно ризикована і неприпустима демократична пригода. До Тюрингії терміново виїхав лідер лібералів, аби переконати нового прем'єра добровільно піти у відставку. Довго вмовляти Кемеріха не довелося. Не пробувши прем'єром і доби, він відмовився від посади. Тепер у землі призначать дочасні вибори. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Тиждень на пояснення. Уперше в Лондоні іноземна громадянка програла суд щодо незрозумілого походження статків. Замірі Гаджиєві загрожує виселення та конфіскація нерухомості. А для Британії цей випадок став прецедентом у боротьбі із закордонними корупціонерами та злочинцями. Із подробицями Світлана Чернецька із Лондона. Ця справа тягнеться вже 2 роки. Заміра Гаджиєва викликала цікавість поліції своїми непомірними витратами. Зокрема, одного дня вона залишила 500 000 фунтів у знаменитому лондонському універмазі Гарроц. А загалом за 10 років вона там скупилася на 16 мільйонів. Крім того, жінка володіє приватним літаком, гольф-клубом поблизу Аскота та особняком у престижному районі Найтсбридж. Сама Гаджиєва не працює, а її чоловік перебуває за ґратами у Азербайджані. Він колишній голова Міжнародного банку Азербайджану і отримав 16,5 років в'язниці за розтрату та шахрайство. Гаджиєва стала першою жителькою Британії, яку перевірили у рамках нового механізму боротьби із сумнівними грошима. Так званий наказ на багатство невстановленого походження жінка оскаржувала тричі, але ось програла останню апеляцію. І тепер має тиждень, щоб пояснити, за які гроші купила нерухомість у Британії. Інакше маєток та гольф-клуб конфіскують, продадуть, а гроші направлять до британського бюджету. Це значний результат, який важливий для утвердження наказу про багатство невстановленого походження як потужного інструменту, що допомагатиме нам розслідувати незаконні фінансові оборудки. Ми розуміли, що цей новий механізм спричинить судові тяганини і радіємо, що суд відхилив апеляцію. Це стане прецедентом для наступних справ у межах наказу на багатство невстановленого походження. Рішення Високого суду Лондона, по суті, дає старт масштабному полюванню за сумнівними грошима іноземних корупціонерів та злочинців. Цей механізм змушує людину з нерухомістю на суму понад 50 тисяч фунтів доказувати, що вона куплена за чесно зароблені гроші. Насамперед, Національне агентство по боротьбі зі злочинністю звертає увагу на політиків з-за меж Європи, зокрема росіян та українців. Лондон давно називають раєм для відмивання грошей. Тут з відкритими обіймами приймали усі інвестиції, будь-то нерухомість чи бізнес. Але зараз це стає все більше ризиковано. У Нацагентстві кажуть, що мають у розробці ще 3 схожі справи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Двометрові статуї та пошуки сакрального. Виставку сучасного мистецтва відкриють у столиці цієї неділі. Свої роботи представлять номінанти національної премії «Пінчук Арт-Центр 2020». Більше розкаже Ірина Розова. Картини, скульптури та відеоінсталяції. Художні підходи номінантів премії «Пінчук Арт-Центр 2020» дуже різні. Проте об'єднали 20 молодих митців цьогоріч соціальні теми. На мою думку, ця виставка особлива, бо тут багато нових імен. Порівняно з попередніми роками ми бачимо зростання художників. Вік перших номінантів уже за 45. Те, що ми бачимо нині, це нове покоління. І їхні роботи значно відрізняються від творів художників, які ми бачили раніше. Вони відрізняються за змістом і стилем.
Це нова генерація, котра представляє пул ідей та поглядів таких дотиків до різних тематик, котрі досить радикально відрізняються від попередніх поколінь. Ідея інсталяції Дмитра Старусєва – одна з таких. Серед чорного нерозрізненого світу, який символізує хаос, пошуки сакрального. Когда вы погружаетесь в это пространство, вы сталкиваетесь со светом. Вы сталкиваетесь со светом, а свет, главное предназначение света – это рассеивать хаос. И по такому принципу построены, в общем-то, все места, где мы можем обратиться к высшим силам. Учасників конкурсу «Пінчук Арт-центр» обирали з понад тисячі претендентів з усієї країни. Володар головної премії автоматично стане номінантом на міжнародну нагороду для молодих художників, засновану фондом Віктора Пінчука ще 2009 року. Емілія Шкарнуліте – лауреатка 2019-го. З Литви приїхала до Києва з персональною виставкою, яку репрезентує разом з роботами українських митців. Мене завжди цікавила робота з архітектурою. Я запрошую вас у ці інші світи. Торік я вивчала місця поховання етрусків та втрачені цивілізації, а ще могильники ядерних відходів. Я запрошую у цей світ, щоб відчути цей нескінченний виток. Ці втрачені цивілізації, вони лише повторюються, наче змія, яка поїдає свій хвіст. Це символ вічного повернення. Переможців всеукраїнського конкурсу міжнародне журі оголосить у березні. Триватиме ж виставка до травня. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня. Завтра рівно о 20:00 у цій студії підіб'є Олексій Ліхман. Побачимось.